У Росії знову стався вибух газу у багатоповерхівці. Це сталося у Ярославлі, що розташований за 270 кілометрів від Москви. Російські пропагандистські змі, як завжди, не називають речі своїми іменами. Замість потужного вибуху повідомили про те, що місцеві чули всього лиш хлопок. Відомо, що мешканців будинку одразу ж евакуювали. За попередніми даними, рятувальники вивели на вулицю 44 людини, зокрема трьох дітей. Мер міста Артем Молчанов повідомив, що людей під завалами немає. Місцева влада підтвердила, що причиною вибуху став побутовий газ, але не уточнила чи вибухнув саме газовий балон. Відомо, що кілька людей постраждали.